Через ворожі обстріли окупантів страждають не лише великі міста України. Наслідки атак відчувають на собі і невеликі населені пункти. Попри це, вони продовжують працювати задля перемоги України та підтримувати один одного. У Софіївській громаді, що поблизу Криворіжжя, мешкає більше 13 тисяч мешканців. З перших днів повномасштабної війни односельчани прийняли 300 внутрішньо переміщених сімей. Це понад 800 чоловік. Про життя громади розповів Софіївський селищний голова Петро Сагедій. У нас був дуже велика проблема, це яка в нас в минулому році на протязі літа ми були без води після підриву Каховського водосховища. І якщо Софіївська громада, мешканці Софіївської громади ще якось могли викрутитися, тому що хтось має запас води і таке інше, то із внутрішньо переміщеними особами нам було дуже важко, тому що ми 3 місяці потерпали без води. Вода подавалася раз у 2 тижні, бувало так, в деяких місцях, що раз у 3 тижні. І, звичайно, було дуже важко організувати роботу підвезення води, її якості, тому що після підриву і коли не стало дніпрової води, вона стала неякісна, і багато мешканців стали нарікати про те, що вона не відповідає тим нормам, які вона є. Було дуже багато роботи зроблено і залучено громадські організації, різні фонди для того, щоб забезпечити якісною водою мешканців селища і взагалі цілої громади. Ми отримали близько 10 очисних установок, це і через обласну адміністрацію Дніпропетровську, і через Криворізьку адміністрацію, і окремо от програми «Добре», «Юліт» і так далі, тому подібне. І сьогодні я дуже радий, що в нас є можливість забезпечити по низьких цінах людей очищеною водою, яка, ну скажімо, декілька разів нижча, ніж у магазинах. Всі розуміють, що треба працювати, всім разом підтримати один одного для того, щоб перемогти. Ну і дуже мені приємно те, що із внутрішньо переміщених осіб, це в нас більша частина, це Бахмут, ну, Донецький і Луганський напрямок. Наша громада їх прийняла дуже, скажімо так, гостинно, тому що розуміємо, що люди прийшли з горем, але ми їх прийняли, допомагаємо. Багато із них у нас працюють, знайшли місце роботи. Інші, звичайно, хтось не працюють. Ми стараємося їм допомагати всіма шляхами, якими тільки можна.